вони не забували, заради чого тут. Вони стояли, не тільки вони, я не знаю, заради чого вже вони стояли. Хотілося б сказати, щоб вони були трошечки ближче до людей. Оце проти ЦУМа, оцієї сторони. Стоїть дом і на ньому дом звізда. Дом із зіркою, оце звізда, комуністична зірка такого розміру. А там должен вже стояти тризуб. Там повинен тризуб. От 10 тому назад. Нема забезпечення армії. Тільки що 2 хвилини назад говорив з хлопцями зі сходу, просять запчастини, просять все. Антифриз за свої кошти на передовій хлопці ремонтують техніку. На передовій. Вибачте, не на полігонах. Так не має бути. І хай пан президент відкриє очі на тих, хто біля нього стоїть, на його радників, на тих, хто йому подає інформацію. Про вбитих, про поранених, про забезпечення армії. І кінець кінців, хай починає рухатися Міністерство оборони. За 9 місяців жінки, вибачте, дитину родять. А вони техніки не можуть не кліпати. Більше побажань нема, бо не хочуть матюкатися. Особливо я цініку, хай більше про простих людей дбають, а не обирають їх. Шукають заходи. Такі економії, які б не завели до того, що людям нічого буде їсти. Бо зараз так виходить, багаті живуть добре, а бідні все на допомогу віддають, стараються і в результаті. Я не думаю, що хтось дуже вдоволений. Всі сьогодні будуть згадувати ті слова, які перевернули всю ситуацію. Який казав Володя Парасюк. Сьогодні можна сказати те ж саме. Майдан вас привів до влади. І ми очікували від вас більшого. Те, що сьогодні ми не знаємо, хто побивав людей на Майдані. Те, що сьогодні ми не такої країни очікували через рік. І не треба казати, що війна, і це довго. Ви погано працюєте, хлопці. Щоб людей не почалася зневіра. Треба робити щось більш радикальне, щось тягнеться. Перше, що треба зробити було, це те, що зробив Янукович, але не так, як Янукович. Це поміняти суддів всіх. Це найголовніше. Бо зараз всі суди самі себе захищають. І влада, яка б вона не була, вона все одно і влада. Влада – це засіб впливу одних людей на інших. І тому я вважаю, що нам потрібно все-таки з осторогою ставитися до того, яка... Наша влада, це, вона допрінно не змінилася. Ті самі люди залишились на своїх посадах. Зараз люди, так само як при Януковичі, борються за відставку певних людей. Але ми цього не можемо добитися. Оце питання, що змінилося? У мене прохання те, щоб вони насправді пам'ятали, за які ідеали боровся Майдан. І кулуарні домовленості, люди при посадах, які не відповідають їм, і люди, які несуть збитки нашій державі, зраджують їй. Ці люди мають бути не в керуючих органах влади, вони мають бути в тюрмах. І я вважаю, що якраз наш мер Кличко і прем'єр-міністр Яценюк, вони мають першими подбати про те, щоб люди, які при своїх посадах, щоб вони відповідали тому, що їм довірили. Моя дитина також була тут. Моя дитина залишилася жива. Через то сьогодні ми тут. Ми будемо пам'ятати, скільки ми будемо жити. Я думаю, і ті люди, які стояли на сцені, які зараз при владі, також будуть пам'ятати. Ми голосували за них. Я не жалію, що я за них голосувала. Я розумію, що вони не все роблять так, як нам хотілося би. Я розумію, що ми багато дечого не розуміємо, до кінця не розуміємо, до кінця не знаємо. І це нормально, так повинно бути. Але хочеться сказати, щоб вони трошечки ближче все-таки були до людей і до проблем людських, які зараз люди мають. Це війна. Це ми з однієї сторони ми розуміємо, що війна. Ну, з другої сторони, реальні соціальні проблеми, ну, грубо кажучи, ну, завтра люди просто не будуть мати за що купити їсти. Це факт.
це те, що є, і це всі це бачать, це всі це знають. Але ми готові терпіти, тільки б все закінчилося, тільки б перестали б стріляти, тільки б наші хлопці залишилися живі, ті, що є. Ті, що померли, вже не повернути. Але щоб більше ніхто ніколи нікого не вбив. А що б я їм хотіла сказати? Ми вас принесли на руках, ми замерзали, нас вбивали. І ви прийшли до влади, ми вас, ну як, надіялися на вас, як на Господа Бога. Нічого ми не просили, ніяких матеріальних благ, ніякого розквіту, ми розуміємо, що держава в війні. Єдине, що ми просили, покарати винних за тих безневинно убієнних дітей наших. Нас катували, нас кидали в в'язниці. Невже немає документів, щоб це підняти і покарати тих суддів, які творили ці беззаконня? Нічого не треба від вас, ніяких подачок. Ми все саме зробимо, збудуємо цю Україну, відродимо її. Тільки накажіть винних. І нехай оті мордопляси, які сміються над нами, стоять отам у Верховній Раді і зараз. І Добкіни, і Шмопкіни, начувайтеся. Нашому прем'єр-міністру та президенту України я хотів би просто побажати виконувати обіцянки, оскільки люди після Майдану на даний момент ще керуються цінностями, цінностями революції, скажімо так, цінностями, які не змушували, а було причиною їхнього виходу на Майдан. І якщо вони відчувають, що ці цінності цими цінностями групують, не виконують, це погано. Виконуйте власні обіцянки, і тоді рівень довіри, який буде фіксувати соціологічними ефірами, де і взагалі на вулиці, буде значно вищий за теперішнє. Рік тому її вже не було тут на сцені. Це вони, хоча ну, десь вони десь за годинку, за дві, може за п'ять з'явились тут, після того, як люди розстріляли. А так їх же ж не було. А рік потому хочу сказати, що в Україні нічого не змінилося. Стало набагато гірше. Влада, ну де ти? Де ти є? Вибачте. Мені дуже подобаються оті місця для віп-осіб, що під стелою побудували, щоб розділити бидло від людей. Я в захваті від того, як замилюються очі киянам, як підвищуються ціни на проїзд. Це все дуже цікаво і воно складається в повну картинку. Я бажаю Віталію, Віталька, кидай ти ту справу. Ну не твоє воно політика. Віталька, займайся боксом, піднімай український спорт. Не лізь у політику, я тебе дуже прошу. Дякую. Я хочу їм всім сказати, які нам обіцяли змін на краще. Що ми чекаємо змін на краще, ми можемо витерпіти це всі незгоди, які тільки на нашу долю випали. Але ми хочемо змін, так як це було рік тому назад. Добрих змін, а ми поки бачимо тільки негативні. І ще хочу сказати, щоб вони не боялися. Тому що навіть якщо там їх не підтримує Міжнародний валютний фонд, або Європа, або ще хтось не підтримує, їх підтримує народ. І ми віримо, що все буде добре. Все рівно все буде добре. Через те, що з такими людьми, як ми маємо, як є наші українці, Україна ніколи не буде ніким перебищена. Ніколи. І ніякий Путін, ніякою своєю ногою не зможе затоптати нас. І все буде добре.